не маєш кому бути разом. Молодці, підтримуємо один одного. І ми відчуємо тепло. Тепло один одного, яке зігріє всіх, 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 всю країну і Європу. Молодь з вами! Слава Україні! Слава Україні! Слава українцям! Дуже дякую, ми зігрілись і передаємо спікерам нашим слово. Дякуємо, хлопці, дякуємо! Молодці! Зараз я хочу дати слово людині, яка, мабуть, надасть іншого звучання в назві міста Сєвєродонецьк. Це Сергій Сєвєродонецька, це справжній українець Сєвєродонецька. Добрий день, Україна! Вас приветствует Сєвєродонецьк, вас приветствует Луганщина. Дорогі друзі, я хочу сказати одно. То, что сегодня собирают на Европейском площади и говорят о том, что в Луганщине все хорошо, все это не так. Предприятия закрываются, градообразующие, шахты закрываются, а у них они работают. Это наглая ложь, которую я хочу сказать вам во всеуслышание. То, что мы сегодня здесь собрались, от востока до запада, от севера до юга, я хочу сказать одно. Недавно, вы знаете, прошел форум депутатов всех уровней в городе Луганске. Я депутат Сєвєродонецького городского совета и могу сказать, что нас, депутатов от Батьківщины, что нас, депутатов, не приглашали даже. Они просто-напросто согнали всех людей, коммунальщиков, депутатов от партии регионов и пытаются решать какие-то местечковые проблемы. Но то, что они собрались, это говорит о том, что мы на правильном пути. Поверьте мне, Луганщина просыпается. Луганщина видит то, что творится в Украине. Нас давят, давят очень сильно. Не могут давить нас, давят наших детей. Через школы, через институты, через предприятия, предпринимателей. Нас выгоняют, но мы не сдаемся. И поверьте мне, я как представитель города Сєвєродонецька, который почему-то называют сепаратистским, хочу сказать, что на самом деле мы не есть сепаратистским городом, мы не хотим раскола, мы хотим, чтобы Украина была едина, чтобы люди все, которые собрались сегодня здесь, они поняли, что все едины. Поэтому, друзья, я очень рад видеть всех нас здесь. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Слава Сєвєродонецьку! Схід і захід разом, схід і захід разом. Друзі, я запрошую до мікрофона співака з Тернополя зараз, «Схід і захід разом». То запрошую з Тернополя Володимир Румінський, співак і композитор. Будь ласка. Слава Україні! Від імені громади Тернополя, від імені міського голови нашого Сергія Надала, вітаю всю Україну! До перемоги разом! З піснею. На слова і музику Олександра Смика. Не боявся, не жалівся, не бачили тремтячої руки. Мені було 16, як скриївки, немов щеня виймали ястребки. А далі ешелони, дикі вежі, колючий дріт етапних таборів. Ле
Медмежий край, за небо край безмеже, де кожен погляд свічкою горів. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле, сибірських рік закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили. Усе життя спокутувати борги. Скулили пси і кулі голосили. Якщо є диво, це одне із див. Не знаю, де добралась вовча сила. Не відаю, як біг і як дожив. Не плакав, не боявся, не жалівся. Від тих часів студенної пори. Старий я, що війти, де без криївки. Та знову розпинають прапори. Життям вітчизні присягнути. Повстанська слава тут зійшла, щоб Україні вільні бути. Не плакав, не боявся, не жалівся. Не бачили тремтячої руки. Мені було 16, як з Криївки. Немов щеня виймали ястребки. Сніги, сніги, червоне, чорне, біле. Сибірський рік, закуті береги. Сніги, сніги, мене заговорили. Все життя спокутувати борги. Сніг, сніг. Богдана Хмельницького не спіться. Слава Україні! І з піснею до перемоги! Степ! І трошечки поріємося! Подзвонив глядач, який збирається їхати на Майдан. З Броварів, це під Києвом, питає, що привезти. Ми ходили з камерою кілька разів до різних організаторів. І нам найчастіше, що нам говорять, що потребує Майдан із речей, наприклад, це шкарпетки теплі і рукавички. Розходяться зразу, це найбільш такий популярний тут артикул, товар. Побачу я колись рідну Україну, чи загину в чужині.
тишині, за країну милу. Він іде, не знає сам, скільки ти ще треба. Все, що бачить на круги, то земля і небо. Сонце випалило з тебе, водені краплини. Лиш один козак іде, латаній світлині. Сонце випалило з тебе, водені краплини. Лиш один козак іде, латаній світлині. Старий сокіл у вишині склав могутні крила. Лише біла сивина очі затулила. Чи побачу я колись рідну Україну, чи загину в чужині за Україну милу? Чи побачу я колись рідну Україну, чи загину в чужині за Україну милу? Шановні друзі, у нас коротке інтерв'ю ще з одним з учасників Майдану. Добрий день, звідки ви, як вас звуть? Мене звати Івана, ми приїхали з Франківської області, Галицький район, село Крилос. Розкажіть, яка атмосфера на Майдані, як вам на Майдані? Настрій чудовий, Майдан святковий, емоції неперевершені, адже сьогодні тут із заходу до сходу, з півдня до півночі зібралася одна, єдина, велика, незборима українська родина. Друзі, вірте, свято вірте в нашу перемогу і все буде добре. Можливо, щось передасте своїм землякам? Ну, я знаю, що мої друзі сьогодні зараз дивляться мене. Я вас дуже сильно люблю, у мене все гаразд. І я сподіваюся, що і гаразд буде в нас всіх, і в нашої держави також, найближчими днями. Ось такі настрої, друзі, на Майдані. Дякую. За Україну милу! Слава Україні! Дякуємо! Дякуємо! Термінове оголошення, будь ласка, треба лікарі, швидка, за сцену, стало погано людині. Лікарів, терміново, за сцену, стало погано людині. Будь ласка, лікарі, прийдіть за сцену, ззаду. І ще одне оголошення, знайдете червоний гаманець? Власник, будь ласка, підходьте сюди. А зараз я прошу, зараз я вимагаю, реанімаційний набор треба людині за сценою. Будь ласка, терміново лікарі. Зараз я вимагаю представити нашу іноземну делегацію, жінки, ви скажіть, будь ласка, слово, скажіть. Слава Україні! Шановні друзі, чутки про український Майдан, попри всі заборони, ширяться по всьому світу. І ось сьогодні до нас завітали люди з Республіки Киргизія. Киргизів у нас ще не було. Киргизського парламенту. Від Демократичного альянсу Равшан Женбеков та лідер партії реформи Мерсул Жан. Слава Україні! Ви знаєте, чому я приїхав сюди? У нас не було жодних повідомлень про те, що метро зачинене, бімби немає. Що їм вигідно. Вони говорять, що на Майдані всього лиш кілька тисяч станції працюють. Мітингують проти влади. Но ті люди, які читають, ті люди, які самі можуть думати, ми знаємо, що тут відбувається абсолютно другие вещи. Вещи, которые меняют страну. Вещи, которые меняют Украину
другую сторону. Мы видели, как милиция, власть применили силу. Но после этого мы увидели, что вас стало еще больше. Это говорит о том, что Украина и украинцы хотят двигаться в сторону Европы, в сторону лучшей другой страны. И мы, прогрессивная часть киргизского общества, прогрессивные политики Киргизии, решили вас поддержать. И в эту минуту когда вы хотите построить другую страну, другую власть, мы хотим быть вместе с нами. Повторю, всі станції метро працюють нормально, в нормальному режимі. Майдан триває тільки що. Мир меняется. Ще виступає представник, колумбійський представник Киргизії. Революцію. Ми слідили за вами. Після вас произошла революція в Киргизії. Сьогодні ваші лідери Виталий Кличко, Юлия Тимошенко, Арсений Яценюк. Они хотят построить другую страну, и вы должны следить за ними. Это ваша страна, и мы вас в этом всегда поддержим. Слава Украине! Слава Украине! Слава Украине! Меня зовут Мирсулжан. Я самый обычный гражданин Кыргызстана, но который один из тех людей, который не спал, потому что хотел посмотреть, что же на Евромайдане происходит. Мы следили на Твиттере, Фейсбуке, смеялись над тем, как российские телеканалы вас освещали. Для нас это очень знакомо, потому что они делали то же самое с нами. Когда у нас два раза происходили революции, когда наши граждане, наши политики, наши активисты хотели построить парламентаризм, демократию и добиться свободы. Сегодня мы здесь, потому что хотим быть частью вашего духа, мы хотим сами заразиться, потому что мы видим, что страна меняется, и эта страна, Украина, изменится. Завтра вы будете в Европе, вы уже сейчас в Европе. А послезавтра не забывайте о нас. Мы тоже хотим быть с вами. Чтобы сюда прилететь, мы летели. Мы решили о том, что прилетим позавчера. Прилетели вчера. Но летели сюда через Москву. Мы хотим, чтобы мы летали друг к другу без лишних фильтров и имели прямые отношения. Слава Украине! Спасибо! Киргизия с Украиною! Шановні друзі, Василь Кирилюк з Чернігівщини прислав нам такого вірша. Майдан гуде, скрізь заклики і плакати, часом доходить аж до боротьби. Верхи не хочуть у Європу нас пускати, низини хочуть жити як раби. В країні невдоволених все більше, в столиці від міліції рябить. Верхи засвоїли, що чим народ бідніший, тим легше їм за гречку нас купить. Щоб звести люд лобами у столиці, а потім ввести надзвичайний стан, звозять усіх, хто є голуболиці, машинами за гроші на Майдан. Я також нагадую, що сьогодні приходять до виборів 5 проблемних округах. Тому, шановні глядачі, якщо ви належите до цих округів, не забудьте проголосувати. Майдан гуде, скрипить залізна йолка, країна прагне правди і обнов. Верхи, йдіть геть, бо з вас не буде толку, на нари тих, які пролили кров.
Украине!